очолювали судилище над лідером кримсько-татарського народу та активістами. Прокуратура Криму спрямувала до суду обвинувачення у державній зраді окупаційних суддів САК та Білогірська, які, зокрема, переслідували Мустафу Джемілєва. За даними слідчих, судді зрадили присязі і перейшли на бік загарбника в окупаційній міській та районні суди САК та Білогірська. Обвинувачені, зокрема, винесли постанови проти 10 активістів кримсько-татарського національного руху про нібито блокування шляхів. Йдеться про події 3 травня 2014 року, коли окупанти не впустили національного лідера кримських татар до Криму. Тоді на знак протесту окупації кримські татари перекрили міжміські шляхи на півострові, повідомили у прокуратурі. Зазначається, що окупаційним суддям світить від 12 до 15 років за ґратами. Таким чином, своїми діями та рішеннями обвинувачені сприяли становленню окупаційних судових органів на півострові та у цілому окупаційної влади Росії, а також надавали допомогу представникам іноземної держави в проведенні підривної діяльності проти України.